Всім привіт, це Бідняков на зв'язку. І у нас на порядку денному Барселона. Але не ТРО Барселона, не батальйон Барселона. Вони зараз на дуже важливому завданні. Це буде просто епізод про їжу Барселони. Давайте визнаємо факт, що Барселона – одне з найпопулярніших у світі міст для туризму. Море, історія, архітектура, гастрономія, футбольний клуб «Барселона» – всі ці барселонські принади відомі в усьому світі. І здається, що вже неможливо розказати про місто щось новеньке. Але б скільки туристичних гайдів не було, ми все одно знову і знову шукаємо місцини, де можна було б смачно поїсти. В цьому випуску ви побачите точки, які я сміливо можу вам порекомендувати. Як ресторан для фенсі-вечері, так і наливайку з перекусом на бігу. Вже можете подумки сканувати свій холодильник. Скоро вам доведеться поставити випуск на паузу і взяти щось пожувати. Сьогодні в Барселоні подають наступну смакоту. Звісно ж, морепродукти. Трохи шику. Після того буде м'ясце з фуа-гра під крафтове пиво і неочікувано наїмся типової каталонської цибулі. Це, як завжди, все буде красиво, смачно і інформативно. Почнемо! Барселона – портове місто, і з морепродуктами тут проблем нема. Ну, якщо не їсти з землі десь за рибним рестораном, то, скоріш за все, риба або устриця буде свіжою і смачною. Є купа недорогих ресторанчиків з морепродуктами. Але я сьогодні вибрав локацію з замахом на місце для святкування річниці. Адже пройшло вже більше року, як я зняв цей випуск. Прийшов час про наші відносини з цим випуском розказати дружині. Ну і вам. Я попросив порекомендувати вино, біле якесь, до риби. Ага. Франсола, типіко де акі. Типіко. Типіко here, okay. from Catalonia. This one is a Sauvignon Blanc. Okay, for me, local, Catalonia. We are now in Catalonia, so Catalonian wine. This one is another from Galicia, it's Albarino. No, Galicia, Catalonia. Catalonia. I'm here. Okay. Here you are, sir. Так все красиво, звичайно ж увага. Коли прекрасний дорогий ресторан, то до тебе і відповідно ставляться. Тобто ти поважний гість у цьому місці, для тебе все, що завгодно. Можуть принести вино, показати, відкрити і випити навіть за тебе. How do I understand if it's good or not? So how it must smell? I can understand. It's good. Yeah, no, smells because good. Because it's not mainly oak. Uh-huh, oak. Smell, it's not oak. Yes, okay, understand. That is fresh. Mm-hmm. Так ось, корком для пляшки взагалі не пахне. Пахне вином. Корка тут взагалі не відчувається. Так, круто. Здавалося б, все так на поверхні, але до цього треба прийти. Говорить, що не має пахнути корком. Ось зараз подивимось. Я бачив, як роблять заможні люди. Ну, я періодично сиджу з заможними людьми. Ну, просто так, поряд. Бачите, розводів нема, значить, класне воно. На мене всі дивляться, як на поціновувача. Ой, класне таке, легеньке. Так, Насті ось таке подобається. Ну, і відповідно мені, бо я ж каблук. Gracias. It's wine sauce, no? Ah, olive it's oil. Olive oil. Okay. Так смачно поливає олією зверху. Gracias. Така скоринка підсмажена. Дивіться, ось тут особливо по краях м'язко таке безпосередньо красиве, золотисте. Не просто ось коли сильно пересмажене. Таке помаранчеве, олію навіть ти відчуваєш, коли просто дивишся. Ні-ні, тут все в міру. Ух, виглядає це дуже красиво. Іспанія входить до так званого поясу країн середземноморської дієти.
А це означає, що основу раціону тут складають свіжі овочі, фрукти та морепродукти. Протяжність берегової лінії Іспанії під 5 тисяч кілометрів. Тому в кожному регіоні існує свій набір типових морепродуктів. Але дорадо є усюди. Вона завжди була найпопулярнішою рибою Середземномор'я. Овочі, тут морквинка, тут кабачок, я бачу гриби. А, ось що я хотів би ще сказати. Коли вам принесуть ось цю рибу, яку ви замовили, одразу не розкатуйте губу, що це ікра червона. Це не ікра. Це спеціальна олія, яка має ось такий вигляд. Я не знаю, чи спресували її, зробили такою, чи просто для естетики вигадали таку форму, чи просто так краще має бути. Гадки немає, але виглядає це дуже прикольно. Дивіться, як желатин якийсь плаває на ножі. Тут ще є маленький перчик. Як мені сказали, це італійський перець, червоний і жовтий. Я не знаю, солодке це чи гостре. Але я не думаю, що це гостре. Але я зараз прям це скуштую. Солодкуватий. Він навпаки такий солодкуватий і дуже такий, дуже прикольний. Так, ну що? Дорадо. Ось знаєте, як сперечаються, хто кращий, лижник чи сноубордист. Ну і тут так само, хто ж смачніший, Сибас чи Дорадо? Мені більше до вподоби Дорадо. Вона така сама смачна, вони приблизно однакові, але я ось запам'ятав, коли мені розповідали, що Дорадо більш корисне все-таки на трішечку, на крихточку, на жменьку, на долю секунди, на миттєвість випереджає Сибас. Якось мені Дорадо за рахунок, напевно, цього солодкуватого смаку завжди подобалось більше. Це факт. Дорадо – одна з найкорисніших риб у світі. Датський вчений Дайерберг, який відкрив омегу-3, проводив свої дослідження щодо впливу раціону людей на їх здоров'я та тривалість життя, в тому числі на прикладі Сибаса та Дорадо. Тому Іспанія посідає 23 місце в цьому рейтингу всіх досліджених 223 країн. Як смачно пахне. Як не парадоксально, чим думаєте пахне? Яловичиною чи рибою? Правильно, рибою. Ой, як вона хрустить. Солена, класна. По солі, ось дійсно цією крупною сіллю так посипано, я не здивуюся, якщо це морська сіль. Причому зверху, подивіться, така засмажена, а зсередини таке м'ясо. Я б так дома не приготував, напевно. Хоча, ось моя дружина, ось вона приготувала. Настя б... Мені прям дуже цікаво цю штуку спробувати. А ось прям відчувається, прям олія. Так-так. Джинь. Наприклад, ось коли на червону ікру потрібно прикласти мінімальне зусилля, щоб маленька ікринка лопнула, то тут взагалі нічого не потрібно. Просто береш на язики, трішечки ось так подовше потримав, і вона сама лопається. Солона теж ця олія. Хоча, можливо, я просто взяв там, де багато солі на Дорадо. У мене ось такою ікрою є цікавий спогад. КВК, дуже давно фестиваль, і наша знайома, подружка Яра з Харкова, каже, приходьте до мене на день народження, приходьте ввечері. Посидимо, вип'ємо, приходимо ввечері, в неї банка ікри стоїть. Ми такі, ніфіга собі, чорну ікру купила. А вона купила, знаєте, оцю найдешевшу. Що коли хтось випускає з рук, вона ще така пяу-пяу-пяу-пяу-пяу-пяу-пяу. Ти можеш її випустити з рук, а вона ще 40 хвилин ось так стрибає. Ось такі у мене спогади з чорною ікрою. Чому я це згадав, не знаю. Дуже, звичайно, приємне місце. Ось одна справа – замовити десь на набережні, на пластиковому столі, поїсти за пластиковим столом, хоча хтось примудряється на пластиковому. А інша справа, звичайно, посидіти в дорогому ресторані, випити келих вина. Але ось що я помітив, тут в Барселоні, як і в будь-якому іншому портовому місті,
дуже багато тих, хто хоче тебе обдурити. І їх завжди дуже багато в таких містах. Тут прям їх безліч, коли йдеш вулицею. Багато ось тих, хто зазиває тебе, кличуть, заходь до нас, поїж, у нас так класно, давай-давай спробуй, ось це. І це таке псевдорозкіш, це таке псевдодорого, воно нічим не відрізняється від звичайної забігайлівки. А тут прям відчувається. Сюди приходять класні люди, солідні, ось Джонсонюк, наприклад, з грошима. Це помітно, вони прийшли сюди смачно поїсти, випити келих вина, насолодитися атмосферою. Посидіти навіть просто поговорити з офіціантами або подивитися на тих шефів, які знаходяться на кухні. І ось це класно. Чи дорожче це? Так, звичайно, дорожче. Але це по-справжньому. Я собі замовив ще одну страву. Я цю рибу не їв жодного разу. Її називають по-різному. І риба підошва, риба солея, язиком її навіть називають. Але як на мене, вона дуже схожа на камбалу. Оце такий різновид камбали, сімейство камбали. Ось зараз будемо куштувати. Я навіть уявити собі не можу, яка вона. Риба підошва або солея дійсно камбалообразна. Не буду розповідати вам про її властивості, якщо цікаво, подивіться випуск зі Стамбулу, де я куштую велетенську камбалу. Єдина прикольна фізіологічна відмінність – солея може виділяти сильний шкірний токсин для відлякування хижаків. У акул, наприклад, затруднюється дихання і кровообіг, тому з цієї рибини роблять речовину для їх відлякування. Дуже прикольно, тобто ти замовляєш собі рибу, її там готують, передають сюди, і тут же офіціант при тобі відділяє її від кісток. Подивіться тільки, як професійно він це робить. Хоча він просто відділяє її від кісток. Але мені дуже подобалось завжди, коли мама купувала оселедець. Я теж ось так підходив, сідав, ніфіга не допомагав, звісно. Але я ось так з відкритою щелепою дивився, як мама відділяє рибу від кісток. Не дивлячись на схожий вигляд і образ життя, риба підошва відрізняється від камбали і за смаком. Ось воно все капає, стікає, або це олія оливкова. Але я думаю, що все ж таки це вершковий соус, яким вони поливали все це, вершковим маслом. А зараз куштую. Ой, який вершковий смак. Це вершкове масло. Ось каперсами дуже смачно. Вони такі солоненькі, додають смаку. Дуже-дуже ніжна рибка взагалі. Навіть тут лимон ось принесли. Він не потрібен. Як на мене, не треба навіть бризкати лимоном. І так вистачає цієї кислинки від каперсів. І цей вершковий соус. Господи, це круто. На відміну від дорадо, у дорадо більш солодкуватий смак. А ця риба не солодка. Прям реально, ніби ось її так взяли і опустили в це вершкове масло розтоплене. Я думаю, тут вирішує соус. Я думав, дорадо мені зайшла неймовірно, але ось ця риба підошва загнала мене під підошву. Шикарна, ух! А ось ще, бачите, і круді стає. Is it good? Is it tasty? Yes, it's very... I like it. Ось вона, цікаво спробувати. На вигляд, якщо чесно, не дуже. Але те, що зсередини, виглядає симпатично. Куштуємо. Класна. Навіть схоже на те ж саме масло. Просто в мене вже такий післясмак того вершкового соусу. Але тут прям дуже схоже на паштет. Ось прям паштет. Не масло, а паштет. Коли ми намазуємо, улюблений паштет наш,
Ось це ось паштет. А ось зараз я натрапив на більш засмажений. І воно теж прикольно. Засмажена зверху ця скоринка. І ось така дрібна-дрібна ікра. Бомба. Це просто космос. Існує купа рейтингів типу 10 найкращих ресторанів Барселони з морепродуктами. Тому ви легко знайдете варіант на будь-який гаманець. Але якщо хочете довести своєму чоловіку, що ви не дарма брали ту вечірню сукню в дводенну подорож, то цей ресторан точно вам підійде. Координати залишаю в описі до відео. Хочу порадити вам ще один барчик. Ось я зараз в ньому знаходжуся. Я і ще 30 десь людей. Голосних, веселих, поціновувачів випити і закусити. Я тут для того, щоб з'їсти страву, яка називається соломіо. Це така яловича вирізка. З фуагра. Так, та сама фуагра. Печінка. Гусина. Ось зараз буду їсти. Бабки є. Бабки не проблема. Бар є однією з знакових точок у старому місті – в кварталі Барселонетта або Мала Барселона. Недалеко від головного порту. Району вже кілька сторіч, і традиційно тут базувались моряки та рибалки. Але зараз Барселонетта – це купа красивезних вузьких вуличок, де розташовано безліч ресторанів і барів. Взагалі тут можна замовити собі багато чого різноманітного. Закуски маленькі, кальмари вони там смажать. Воно, дівчаток, м'яско якесь під пиво. Вони самі, до речі, варять пиво. Я не буду собі замовляти пиво, тому що в кожному місці, куди я ходжу їсти, випиваю або вино, або пиво. Я так лапки відкину. І мою печінку будуть з фуагра готувати. Пахне. Але пахне ні м'ясом, ні фуагра, а пахне цибулею, якою посипали все це зверху. Ну як вареники з цибулькою, ой-ой-ой-ой-ой. Хлібчик принесли, я так розумію, щоб макати його, коли м'ясо закінчиться. Я взагалі думаю, що це дуже багато для однієї людини. Тому що фуагра сама по собі, вона дуже ситна. І тут така кількість її, дуже багато м'яса, плюс все це на олії смажилось. Я думаю, що я залишу це оператору і сценаристу потім. Поїхали! Ось вона зверху, фуагра. Ну якась вона... Тому що я пам'ятаю, їв давно фуагра. І вона була не така розмазана. Не розмазана, але смак я вловлюю. Не настільки він, звичайно, насичений. Я не знаю, що це за фуагра. Безперечно, не найдорожча, яку можна собі дозволити. Інакше просто ця страва не коштувала 26 євро. Але вкус є. Вона дуже м'яка, трішечки слизька. А ось ту, я пам'ятаю, прям вона була така щільна, як паштет. Добре, куштуємо м'ясо. М'ясо ріжеться добре. Ось воно, бачите, як medium rare приготоване. Соковито. Я б, звичайно, його трішечки, можливо, більше посмажив. Трішечки, буквально. Але це прям ідеальна страва. Не закуска, а, знаєте, прям страва під пиво, як в старі добрі часи. Таверна, пиво, м'ясо. Жінки, припарковані коні. Зараз пробую все це разом з фуагра. Ось м'ясо, цибулька. Смачна така. Прям дуже дрібка. Дивіться, дрібко-дрібко нарізана.
все одно ось цибуля весь смак перебиває. Треба, напевно, їсти її без цибулі. Хоча, з іншого боку, її ж сюди поклали. Але я, напевно, дуже багато собі поклав цієї цибулі, і вона перебила весь смак. Фуагра трішечки прохолодніша за саме м'ясо. Тепленьке м'ясо, таке гаряче навіть. З прохолодною фуагра і солодка-солодка цибуля зверху. Це дуже прям класно. І як я вже казав, це дуже ситно. Тобто я ось таку цілу не здолаю. 100%. Ви в курсі, що фуагра – це спеціальним чином приготовлена печінка відгодованого гусака чи качки? Ні? Тоді розповідаю. Є декілька її видів, і одним із найпростіших є паштет, де вміст самого фуагра складає не менш 75 або навіть 50%. Думаю, що подібне і використовують в барах типу цього. Але від того воно не стає менш смачним. І ось прикольно те, що сюди мені взагалі не хотілося б додати якогось соусу. Я просто фанат, ось коли їм м'ясо, дуже люблю ще додати, де потрібно і не потрібно, табаско. Завжди хочеться чогось гоструватого. Ось в дитинстві цього не є, ось зараз дістався і завжди намагаюся полити гострим. Але зараз мені взагалі не хочеться соусу. Все шикарно, солоденько, з м'ясом, відмінно. Тому ось ця ціна в 26 євро, не бійтеся, її ви можете сміливо на дві особи розділити і вдвох повечеряти. Пам'ятаєте, на початку я казав, що м'ясо я б трішечки більше досмажив, але зараз ні. Не смажив би зараз, тому що воно було б дуже сухим і з фуагра було б не дуже смачно. Контраст був би великий, а зараз, коли я беру фуагра і м'ясо, воно м'яке і то, і солодка цибуля. Тому і зараз це дуже класно. Тут чи в цьому ресторані вони варять пиво. Але так як я не хочу випивати в кожному місці, де знімаюся, я зараз покличу спеціально вивчену людину. Ось, і він зараз спробує це пиво. Вітаю, добрий день. Спробуйте, будь ласка, розкажіть нашим глядачам. Та пий вже давай. Без оцих ви є, ну, розумієш, до дна, з горла. А все. Ну давай, на що схоже? Дякую, це був наш постійний поціновувач пива Микита. А спочатку воно таке солодке, а потім... Ну так, гірке пиво. Гірке, як кохання, як горілка. Так, а горілка навпаки. Спочатку гірка, а потім вже після 10 років випивання... Вона стає вже солоденькою. Ну все, я наївся, ось реально, я наївся. Щоправда, ми ось лише 30 хвилин, як відзняли попередній ресторан. І саме через це я й наївся. Але це... Ось тому я багато пива й не п'ю. Там було вино, а зараз пиво. Рекомендаціон. Громадо, любі мої, канал потроху починає оживати, але щоб випуски продовжували виходити, важлива ваша підтримка. Це ідеальний момент підписатись на канал і поставити лайк, щоб якомога більше людей знайшли цей україномовний тревел-контент. Так, в результаті він стане повністю україномовним. Наступного ресторану я прийшов із конкретною метою – спробувати смажену каталонську цибулю. Задача не тривіальна, і її не було на моєму листку бажань на 22-й рік. Але життя бентежне, тому приймаємо її сюрпризи із вдячністю. Отже, зараз я буду їсти цибулю. Називається ця страва кальсоц. Я так розумію, це просто назва цієї цибулі. Її можна зустріти навіть просто гуляючи Барселоною. Вона ось в таких вазонах росте. Перед входом до ресторану, в готель, або для інтер'єру, для краси, можливо, з практичної точки зору хтось використовує, щоб потім готувати прямо біля входу в ресторан. Мені захотілося спробувати.
На вигляд це звичайна велика цибуля. Порей, не порей, я не знаю. Їдять його з соусом, який схожий на кабачкову ікру. Прямо у мене повне відчуття, що це кабачкова ікра. Пахне томатами. Зараз я спробую і більш детально розкажу та поясню. Кальсоц – це ніби просто вид зеленої цибулі, але помітно ніжнішої, ніж звичайна. Дійсно нагадує порей, тільки розмір набагато більший і смак зовсім інший. Куштувати цю страву треба саме з січня по квітень, і саме у Каталонії. Далі розкажу чому. Звичайна цибуля, смажена на грилі, я так розумію, прямо на мангалі, пахне як ми цибулю смажимо для шашлику, таку солодку цибулю. Вітаю, дядю. Чоловік вирішив подивитися, що я їм. Для того, щоб його їсти, увага, і мені це точно необхідно, приносять ось такі одноразові рукавички, щоб ти не забруднився, і обов'язково ось такі слюнявчики. Просто знають мене, як свого. А щось мені здається, я його неправильно надягнув. Коротше, якось я його зараз якось зав'яжу, бо вже я якось неправильно його надягнув. На ходу я не впевнений, що з цього щось вийде. Але вийшло, я з гімна цукерку зліпив, міг би на автозас працювати. А, ось і рукавички. Зараз зрозумієте, чому ці атрибути необхідні для того, щоб поїдати цибулю. Якщо чесно, я не дуже люблю, коли виносять такі рукавички. Ну мені це не подобається. Це як коли ти замовляєш собі бургери, тобі виносять ці рукавички. Ну навіщо? Я ніколи не користувався ними. Їв бургери руками, це ж кайф. Руки ж можна помити, хай воно стікає. Хочеться ж його мацати. Тактильно все має бути. Зніму. Ні, залишу. Такий я непостійний. Хоча б спробую перший шматочок. Якщо зрозумію, що нічого страшного, тоді зніму. Готують кальсоц прямо на вогні і в ідеалі на хмизах, що отримуються з виноградної лози. В результаті верхній шар сильно обгорає, а нутрощі стають м'якими і легко відділяються. Для початку ви маєте брати цибулю зеленню донизу, як мені показали, і тягнути її так само вниз, щоб відділити від оцієї скоринки. Він досить таки легко відділяється. Вона нам не потрібна, ми її не їмо. Я думаю, просто буде дуже гіркий смак і ніякого кайфу від цього ми не отримуємо. Далі ось цю добре проварену цибулю, ось таку симпатичну, світло-зелену, красива, так? Смачно так пахне. Варена цибуля. Я взагалі не розумію, чому саме вони її так їдять. Далі ми цю цибулю маємо занурити ось так в соус. Бажано, чим більше, чим сильніше, треба повністю її занурити туди. І ось зараз будемо їсти. Взагалі виглядає дуже цікаво, ось так. І це дуже достойно. Я взагалі дивуюся, скільки різних страв, які здавалося б... Ну що може бути смачного в вареній цибулі? Да нічого. Десь би її використовувати в якості додатку до якоїсь страви, будь ласка. Але ось виключно їсти одну цибулю ніколи в житті. Але ось зараз я з'їв і розумію, як це класно. Сильно високо теж казали, не треба підійматися. Ну, приблизно десь, щоб залишився сантиметр до безпосередньо зелені. Далі вище не треба. Найсолодше та найсмачніше ви з'їдаєте. Так, ось чим вище ти підіймаєшся, я зараз просто піднімуся вище вверх, щоб скуштувати, тим більше гіркий смак.
чим вище, тим менш смачніше. Тому треба ось максимально світлий цей шматочок їсти. Він солодкий, м'який і смачний. Скільки штук тут у мене так в порції? 3, 5, 7, 10, 11. 11 ось таких ось цибулин. Я вже майже всю порцію з'їв. Ну, трішки дивно його, звичайно, їсти в ресторані. Десь у дворі у себе, можливо, коли все це сиплеться, все падає, не зовсім зручно все це виглядає. Соус мені нагадує дуже сильно кабачкову ікру. І тут є томати, їх чітко відчуваю. І щось ще є, але поки що я не можу зрозуміти, що саме. Якщо томати можна сильно дрібко порізати, і буде м'яка така жижа. Але тут є щось, що неможливо настільки дрібко порізати. Тут є якісь маленькі шматочки цього, але я не можу зрозуміти, що це конкретно. Ну, мені кабачкова ікра і все. Ось наша кабачкова ікра. Називається соус сальвічада. Вигаданий спеціально для кальсоц. Готується з томатів, овочевого рагу, мигдалю, гострого перцю, часнику та олії. Наче середньомольська класика по інгредієнтах, але смакує по-іншому якось. Ну, ось тепер ви розумієте, чому саме потрібен цей слюнявчик. По-перше, ось ця засмажена скоринка, вона розлітається в різні боки, як сажа. І можна забруднити собі джинси. Я вже, до речі, трішечки це і зробив. А треба бути максимально обережним. Найголовніше – це дві речі. Перше – ось коли відділяєте, як назло вона зараз не відділяється. Ось, ось так. Оп, так само, м'якенько йде, оп. І друге – це коли ви опускаєте цю цибулю в соус. Зараз я це максимально зроблю. Не знаю чому, але мені дуже подобається це їсти в ресторані, в класному ресторані, сидіти ось так круто. Ну і ще один лайфхак. Обов'язково треба ховати ноги в глибину столу, тому що ось ця трібуха, вона в різні боки летить, можна забруднити одяг, сукню, я не знаю, в чому ви ходите їсти цю страву. Обов'язково надягайте рукавички. Навіть якщо вам це не подобається, ви втомилися, але тут проблема не в тому, що воно жирне або брудне, а знов-таки проблема ось цій скоринці, яка буквально в'їдається вам в руки і дуже складно потім відмити. Тому рукавички – must have. Цибуля кальсот зареєстрована в Європейському Союзі як захищене найменування місця походження товару. Містечко Вальц знаходиться за годину їзди від Барселони. Саме на його околицях і вирощують справжній кальсос. Подібна цибуля, вирощена в інших регіонах, не має права так називатися. Вважається, що на виготовлення продуктів, захищених цим законом, впливає географічне середовище та кліматичні особливості. Тобто кальсос захищений так само, як і криваві апельсини з Сицилії або шампанське з провінції Шампань та коньяк. Прям як паста. Ось коли одну макаронину ось так береш і затягуєш. Це класно. Але все одно я не вважаю, що це має бути окрема страва. Ось, наприклад, якщо б забити собі стіл, навіть не забити, а просто замовити собі 2-3 страви, і однією з цих страв буде ця цибуля, прекрасно. А якесь м'ясо, риба і ця цибуля – відмінно, класно. Але безпосередньо, якщо прийти до ресторану і замовити одну цибулю, щоб наїстися, напевно, не треба спробувати, тоді так. Але ось так, якщо ви хочете дуже сильно і класно поїсти, не треба. А саме так зазвичай і відбувається. Кальсоц має навіть своє персональне свято – кальсотада. Проходить головний цибулевий фест саме у місті Вальц. Кальсоц є головною стравою, але після цибулі на тому ж мангалі та вугіллі смажать м'ясо та ковбаски. Народні гуляння, звісно ж, не проходять без конкурсів на краще приготування цибулі, кращий соус та змагання за звання найшвидший їдок кальсоц. Підсумуємо. Якщо ви гуляєте Барселоною або іншими іспанськими містами і бачите цибулю, яка росте, або бачите її в меню ресторана, зайдіть і спробуйте це. Це не так огидно, точніше, навіть далеко не так огидно, як це може здатися. Це смачно.
Якщо ви ніколи не були в Барселоні, то це, звісно, одне з найперших міст у Європі, які варто відвідати. Але якщо ви тут були купу разів, то все одно це місце залишається ідеальним напрямком для коротких європейських канікул у будь-яку пору року. Я б навіть рекомендував зганяти сюди саме взимку, а не влітку. Бо туристів може лише трохи, але все ж таки менше. Так що беріть ці локації на ваш олівець на після перемоги. А наступний епізод буде нарешті присвячений Діснейленду, а точніше нашим родинним розвагам, які, на жаль, були ще 2 роки тому. Але все одно це варто подивитися. Дякую, це був Бідняков. Побачимось. Все буде Україна. І герою слава!